по рукам, що пахнуть хлібом. Слава Україні! Знаходимося ми на посіві соняшника олійного, який у нас сіється за технологією стриптів, сівалкою Нормада по необробленому полю. Це у нас весняний стриптів. Ми зараз сіємо разом з гранульоване добрими 12-24-12 і також з рідкими. Рідкими у нас туди входить, як завжди, КАС 30 літрів, тіосульфат, і ми даємо також розосоль там 12-46 і плюс МКП, там велика кількість ще елементів додаткових. Вносимо на глибину посіву. Даємо рідке добриво, чуть-чуть нижче закладаємо на сінини, закладаємо гранульоване. Зараз ми вам покажемо, як виглядає посів. І бачите, яка велика у нас залишилася після ячменю. У нас тут попередник був. Частково тут були посіяні сидирати, щось десь зійшло, щось не зійшло. Залишилася така здоровена подушка. І трохи у нас є зараз проблеми з цим, тому що у нас дуже багато вологи під низом, і трохи затаптує. Ну, це не проблема, якби. Не проблема стриптиву, проблема нашого трошки трактору. Треба дообладнути його з великими колесами, або ставити спарку, або гусінь. Ну, це як, в принципі, завжди весною є така проблема з вологою трошки. Або її багато, або її не вистачає. Хоч і у нас тут в регіоні вже на протязі місяця випала дуже маленька кількість осадків, випало на рівні там 20 мм, хоча рядишком тут біля нас і навіть позавчора там дожі були і по 30, і по 40 мм. Одещину, там юг України заливає зараз, є у них дожі, то ми раді за хлопців, що є у них в цьому році дожіки. У нас інша проблема, немає вологи. Класики вже давно вже сіють на 8 см, щоб добратися до вологи. А ми сіємо, стараємося на оптимальну глибину сіяти на 4-5, для того, щоб максимально швидко насіння зійшло і не було у нас довго чекалими всходів. Але я говорив, що ще зараз ми вам ближче трошки покажемо, наскільки ґрунт під соломою, під покривом ще не зовсім стиглий. Не такий, як нам потрібно, але сроки в нас проходять і багато сіють, тому приходиться сіяти трошки зарані. Але нічого страшного, в принципі, ми, я думаю, отримаємо тут сходи гарні. І зараз вам покажемо, як ближче виглядає посів і виглядає поле наше, структура його. У нас тут закладено на цьому полі також досліди як із густотою, так і з глибиною посіва, з ранніми сроками і з пізніми сроками посіву. Тут ще поки що не проведено. Також тут є прямий посів і є посів по осінньому нарізані колії з осені і внесено добриво, калій хвористий. І вже посіяно це у нас. І зараз ми допроводимо посів. Сівалка вернулася з посіву кукурудзи. І ми досіваємо оцю частинку поля. І у нас тут буде таке порівняння велике з різними умовами. Буде дуже цікаво. Так що слідкуйте і не пропускайте випуски. Бо можете щось цікаве пропустити.
Перед посівом ми тут накрили гліфосатом, бачимо, що вже рослини тут засохли. Ну, їх тут невелика кількість була, але зустрічалися. І до посіву за тиждень ми виходили сюди, зайшли, внесли гліфосат. І тепер чекаємо наступні хвилі бур'янів. Це у нас гібриди тут посіяні, які можна після сходово обробити експресом і поборотися ще з дводольними бур'янами, а з лакавими взагалі без проблем ми можемо поборотися. Так виглядає у нас структура поля і бачите, наскільки тут ще земля ось, навіть я вам можу сказати, що вона ліпиться. Так от, ще зовсім, не зовсім стиглий ґрунт, як нам хочеться, звісно, але потрібно ще багато сіяти, тому в оптимальні сроки нам треба попасти, які б максимально більшу кількість гектар ми могли б засіяти. Да. Ну, в принципі, отако. Це все. Що вам ще показати? Показати треба посів, черв'яків. Черв'яків море тут на полі. Це не може нас не радувати. Так, закриємо трошки. Все. І сама лінія посіву, як виглядає, трошки отак ось, зараз вам покажемо насіннячка на глибину 5 см у нас сіє, в принципі глибину держить добре сівалка, також тут стоїть висівні апарати Precision Planting, висіває. Ну, я задоволений, мене повністю влаштовує глибина посіву, о, не глибина, а густота, яка вона видає, на 5 см, може сівалочка. Тому вона тут ось плотненько у нас, тобто вона лежить на підготовленій вже насіновому ложі і максимально в неї контакт з ґрунтом, з вологим, і максимально швидко вона у нас зійде. Плюсів у сівалки дуже багато, але ми не зупиняємося ніколи на те, що ми достигли, до якої цілі. І ще будемо максимально до ідеалу її доводити. Є плюси, є мінуси, але саме головне, що ми не зупиняємося на досягнутому і будемо далі її усовершенствувати. Тому що на своєму господарстві ми самі випробовуємо, бачимо її плюси і далі доводимо все до ідеалу. Отак поле виглядає. Я думаю, якщо б тут зайшла якась, ну, сівалка інша, то в неї були б тут проблеми з посівом, тому що, ну, якби вже багато факторів ми тут зробили так, щоб вона не забивалася. Вихухоль. Раз, два, три. Погнали. Опа. Чуть-чуть. По пранки пуру. Хва рукам, що пахнуть хлібом. Знаходимося ми на полі соняшника, який у нас посіяний за технологією стріптів. І посіяний в оптимальні сроки, посіяний сівалкою Вендерштадт, вже в нарізані полоси. З осені ми тут працювали агрегатом для нарізання полос і внесення добрив алеєм. На сьогоднішній момент у нас рослина знаходиться в задовільному стані. Розвиток рослини, два справжні хвистка, вже перша пара вже вийшла і друга майже на виході, можна сказати.
Які ми тут проводимо зараз операції? Саме зараз працює на полі у нас агрегат Yukon, який вносить добрива саме біля, безпосередньо біля рослини. Вносить він у нас каз в невеликій кількості 60 кг на гектар, плюс мікродобрива також разом з гуматами вносить і тіосульфатом. Працює він у нас зі швидкістю 8-9 км за годину, рідини вививає 200 літрів на гектар. Так як рослина ще не дуже велика у нас, да, і ми стараємося поменше ходити, щоб менше її травмувати, не з такою великою швидкістю. У нас йде лінія, ми вам покажемо, з двох боків, тобто безпосередньо вносить в міждуряддя, яке у нас прикрите пожнивними рештками після того, як алей у нас нарізав тут полосу. І що дуже гарно, тому що у цьому міждурядді є у нас волога, і не потрібно нам боятися, що ми внесли там якесь добриво, і через деякий час, якщо навіть буде засуха, у нас рослина все одно його використає, тому що чим більше рослина, тим більше коренева система розростається, і вона буде йти коренева система туди, в першу чергу, де буде волога. А там, де волога, там є і пожива, тому що ми агрегатом нашим внесли саме в це місце, куди потребує рослина, тобто йде саме оптимально це. Також ми на цьому полі вчора спрацювали вже експресом, це у нас соняшник компанії Limagrain за технологією SunNeo, тобто захист, який ми можемо обробляти рослину по вегетації, від 2 до 8 листів ми можемо обробляти гербіцидом експрес. Тобто можна розкинути 2 обробки, там, внести по 25 грамів дробно, або ну, там вже дивіться, як у вас ситуація. Якщо амброзія зараз перероща, то можливо вже більше там, 2 пар листків на ній, то потрібно внести більшу норму, там, або 35 або 40 грам, а якщо вже буде потім маленька там у фазі тільки сім'ядолі, ви можете спрацювати там 15-20 грам, тобто проконтролювати саме у фазі сім'ядолі цю пакосну рослину, таку як амброзія. Також присутня у нас тут лобода, але ми зараз спрацювали нормою 50 грамів через те, що є у нас переросша амброзія, тобто ми перед посівом тут спрацювали гліфосатом, закрили поле одноразово, і є такі, зустрічаються рослини, які вже там дві там пари у них справжніх сів, а зустрічаються такі, які ось о, там ось о, тут дві пари, а тут менше, а тут більше виходить. У нас рослина тут раз, два, шість вже. 6 листочків, а тут лише 2. Тобто оцю рослину 30 грамів, 40 грамів контролює. Оцю ж рослину на таку велику потрібно вже 50 грамів. Тому що вона її пригнітить і її знищить. Обов'язково треба додавати прилипачі на основі, якщо у вас присутня велика кількості лобода зустрічається на полі, то обов'язково потрібно вносити спиртові прилипачі, щоб оцей восковий наліт, який присутній на лободі, його щоб потрібно зняти, щоб якомога краще рослина, шкодачина поглинула в себе гербіцид, діючу речовину. Діюча речовина у нас трибенуронметил. Хлопці деякі, ну, хто по своїй ситуації зараз вносить, можливо, не оригінальні там препарати. Ну, я, в принципі, не так багато у нас цього соняшника в сівозміні, і ми беремо експрес оригінальний. Так що зараз ми вам покажемо, як виглядає поле, фон поля. І хочу також вам сказати, що немаловажливо зараз у нас на даний час стали дистриб'ютори, да, які поставляють нам насіння, хімію, засоби там, ну, різноманітні засоби захисту рослин, добрива. І в цьому році багато хто з вас, і так само і ми, зіштовхнулися з цією проблемою, що великі дистриб'ютори дуже, не знаю, негарно там себе повели в деяких, в деякою мірою з фермерами,
які і так ми постійно страждаємо, то соляра подорожала, то добрива, ну коротше, постійно у нас проблеми якісь, нас постійно переслідують, хочуть нас прижати. Ну ми ж так просто не здаємося. І в мене вже на протязі декількох років ми працюємо з компанією Pride Agroservice, і кожен рік нас їхній безпосередній керівник цієї компанії Андрій постійно виручає, поставляє посівний матеріал високоякісний. У мене немає проблеми ніколи, як йому сказав, там фракцію мені треба 3, там 2, чи яку, неважливо яку фракцію. Він вибере партію, ту, яку потрібно мені, викупе її і потім мені її якби предостали. Є проблема дуже часто у нас з тим, що приходять 3 різні партії, починаєш потім споритися, ссоритися, і так, блін, проблем куча, там треба бризкати, там треба удобрення розкидати, а тут ще приходиться ссоритися за той посівмат, який в цьому році дуже якби запізно прийшов. Тому на сьогоднішній час отакі невеликі дистриб'ютори, да, які мають, хоча невеликі, але мають в своєму портфоліо доволі потужних доволі потужні компанії, там такі як Лімагрейн, да, у нас в Андрія є на Pride Agroservice. Ми співпрацюємо з хлопцями з компанії Лімагрейн дуже тісно. І з кожним роком все присутність їхньої продукції в нашому господарстві все більше і більше, тому що якість повинна бути на найвищому рівні. І це найголовніше, тому що від того, який посівний матеріал ми заложимо, да, це генетикою, да, такий у нас і буде урожай. Тому зараз ми вам продемонструємо, наскільки гарний посівний матеріал нам предоставив Андрій, і покажемо вам, як працює наш юкон, на яку глибину ми зараз носимо добрива, і як виглядає саме внесення. Так, соняшник бачимо, розстановка таку, як ми і планували. В принципі, у нас тут 55 тисяч густота. Уже роками випробувана густота. З кожним роком ми все більше і чаще в цьому переконуємося, тому що нам цьому густоти вистачає. На момент посіву, на момент збирання у нас там підходить якраз 53-54 тисячі. Це отлично для соняшника, тим більше високоінтенсивно. Якщо у нас високоінтенсивний обробіток ґрунту. Бачимо, як виглядає рослина. Оце ісьо перші два листочка, ось інші два листочка. Це перша пара, друга пара, вже на виході. Сімідольки ми їх не рахуємо. Ось у нас амброзійка, та, що ми спрацювали по ній. Є ось менша амброзія також. Є ось там зустрічається лобода десь. Ну, коротше, гербарій тут шикарний. Ну, ми тут проконтролювали, я думаю, все буде у нас окей. Покажемо вам, як виглядає рослина. Протруємо ми її своїми препаратами. І бачимо, наскільки гарно розвинута коренева система. І вже бачимо, що оці ось бокові волосочки, вони справовані в тому напряму, в якому нам потрібно. Рослина розконцентровує свою кореневу систему у більш нижньому шарі. І це не може нас радувати, тому що вона тягнеться за вологою, а волога то у нас, шановні друзі, ось де. Ось міждурядя, яке закрите пожнивними рештками. І тут у нас мало того, що якийсь структурований ґрунт гарний, як любить говорити наш шеф, гречка. Ось такий ґрунт. До того всього він вологий. Хоча нормальних опадів у нас вже не було більше. Ну, на минулому тижні там випало 4 мм. Ну, я не вважаю, що весняний період – це нормальний дощ. Тому зараз ми вам покажемо до юкона ближче, там поговоримо. Знайшов я таку рослиночку, якраз потужну лободу. Дуже шкодочинний бур'ян, саме в посівах соняшника, тому що вони якби родичі з соняшником. І ось вони маловажливий фактор. За те, що я говорю, потрібно обов'язково брати препарати, прилипачі на основі
спиртових, на основі спирту. Тому що оцей восковий наліт, який утворює рослина, вона себе таким чином захищає від температури, від перепаду, да, температури. Вона в основному захищає від... І також вона захищає себе від води, ну, то есть, яка попадає. Да, то есть, таким же чином гербіцид. Гербіцид сюди попав, якщо нема спиртового, він не розчиняє оцей восковий наліт і просто стікає все по листу. А коли у нас на спиртовій основі, він попадає сюди, розчиняє оцей восковий наліт і частково і рослина може його спожити і загинути. Так що, прощай, лобода. Так, щойно у нас пройшов тут юкончик наш. І зараз ми вам покажемо, на яку глибину він працює. Ось у нас укови з двох боків. Так безпосередньо. Вони можуть трошки плавати у нас тут ближче, далі. Ну, тобто на відстані 15 см, там 10 см від рослини. У нас вноситься, проводиться ін'єкція. Дивимося, на яку глибину. Беремо отверточку, дивимося. Тобто на глибину 5 см у нас. Да, 5 см у нас вноситься наше добриво. Ось бачимо, що. Там внизу у нас саме головне, що воно попало в міждурядя, яке закрите соломою, і не буде у нас випаровуватися ця волога. Плюс вона ще присипається частково землею, тобто все окей. Саме головне, що він у нас тут пройшов, вніс це добриво. Рослина по мірі потреби буде споживати це добриво, і все буде окей. Саме головне, щоб були сприятливі погодні умови для проростання соняшника. Тому що він теплолюбива культура, і чим тепліше у нас зараз стає погода, тим швидше він розвивається. В подальшому ми будемо тут, я думаю, через 3-4 дня вносити вже по листу мікродобрива, тому що нам потрібно соняшником попрацювати до того, як у нього вже буде 8 листків. 8 пар листків, ми вже повинні провести всю роботу над урожайністю, яку ми собі запланували, і все зробити до цього моменту. Тому що в цей період рослина закладає свої генеративні органи, тобто насіння, розмір кошика, кількість. Потрібно до 8 пар повністю завершити всі операції по підкормці, і обов'язково треба дивитися, щоб не було конкуренції, тому що вже в такій фазі ось важче забираються бур'яни, да, сама амброзія, ніж ось у такій. Да. Нам потрібно, тому що експрес – це гербіцид, який пригнічує рослину, знищує, але якщо вона перерощує, він її просто пригнітить. І якщо будуть сприятливі погодні умови, то буде тепло і буде волога, ще рослина може відійти. Тому саме головне проконтролювати бур'ян, а вже все інше буде далі. Дякую, що ви з нами. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі на нашому каналі. Все буде Україна!